так, включился, у нас будет конкурс в рамках математики плюс, и вот Катя люб'язно погодилася співпрацювати з нами. І ми, відповідно, будемо в тематиці Каті, проєкту Каті, її стартапу, проводити конкурс. Так що, будемо відео робити, да. Будемо робити відео, конкурс, відповідно, у нас будуть за нього призи, не просто так. Призи ми якісь придумаємо, поговоримо з Міхаєм, поговоримо з Катією, які призи вони можуть нам запропонувати, домовимося про щось цікаве. І так, тобто, так як стартап Каті, він про відео, ми, відповідно, теж будемо робити відео. Відео робити надзвичайно просто, я в цьому сам переконався. Я ніколи не займався монтажем відео, для цього є програми, які ви скачуєте, і там за декілька кліків буквально ви вже можете робити і фільтри, і музику, і все, що завгодно. Це ви можете скачати для себе на смартфон. Тобто, коротке відео, правильно? Коротке відео про математику. Ну, ми ж математичний проєкт, відповідно, відео про математику. Яка ваша задача? Яка ваша задача? Давайте розповідаємо, яку нам задачу? Розказати про розв'язання? Презентувати? Ото дивіться, у нас на дошці, я бачу, о Боже, вони стануть туди, мабуть. Але там от зверху над жовтим, над тим, що написано жовтим, там одиниця на К плюс 1. Це, до речі, досить така хороша задача, яка в підручниках математики відмічається зірочкою. Ну, тобто це поглиблений рівень. Таку задачу, ну, ваша, давайте ще раз, ваша задача – зняти відео на одну хвилину, треба дати до трьох хвилин. На одну хвилину дуже важко розкрити тему, особливо розв'язати, тобто що робите? Ви вибираєте задачу, яка відповідає, ну, плюс-мінус, там, 9-11 клас, тобто наша програма. Вам треба її, по-перше, розв'язати, або знайти людину, яка її розв'яже, або людину, яка вам може відібрати таку задачу. Хорошу, цікаву задачу, можливо, там якісь геометричні інтерпретації, якісь там інтуїції, ну, в цьому стилі, в якому ми з вами працюємо. І презентувати. Презентувати, до речі, Катя підкинула хорошу ідею, не обов'язково стояти біля дошки, писати. Можна знімати листок паперу, на якому ви пишете, можна робити якісь малюнки. Ми будемо додавати бали умовні за якийсь креатив, наскільки, ну, ми не просто там за задачу, окей, задача розв'язана правильно, от вам хороша оцінка. Будемо дивитися також на креатив, як ви тут собі дійшли, яку задачу вибрали, наскільки ви там її розкрили, якісь там ще цікаві геометричні штуки не знайшли. Приблизно така умова, так. Да. Ми придумуємо там якісь ще до. Можу розповісти такий кейс, як зробили студенти. О, так. Нам як приклад якусь ідею, як можна підійти. Так? О, нам таке. Саме коротке і популярне відео на курсі з економіки. Ну так, добре, я просто знаю про що історію. Так, окей. Розповісти, ну буде всім зрозуміло, так? Попит і пропозиція тебе. Я просто це саме такий кейс, не червоніють зараз. Попит і пропозиція. Курс з економіки. Ну, думаю, що там можна такого показати? Ну, дали завдання, пішли вони робити, приходять. Ці відео показують 30-40 секунд. Хлопець поїхав в Силиконовій долині, є таке місце, де дівчата певної поведінки стоять і шукають клієнтів. І він каже, є попит, є пропозиція. Приїжджає машина, туди сідає дівчина, і вони виїжджають. Все. Всі просто були на підлозі. Всім зрозуміло, що таке попит і пропозиція. Відео стало дуже популярним. Потім я приходжу наступний семестр в той самий курс. Дивлюсь, професор показує наше відео. Думаю, ага, ну добре. Тобто він вже взяв це використовувати, щоб студентам на їх мові трошки якось наблизитись, бо там такий професор дуже на Ейнштейна схожий, такий модерновий момент у своєму викладанні. Тобто не обмежуйте свій кредит, не обмежуйте підходи, все, що допоможе пояснити тему. Будь-яку.
Це все, що я хотіла додати. Трошки, щоб контент в нашому скролі. Це не буде, як вона скажуть, тебе залка і все таке інше. А щоб знайти себе, треба пробувати. Треба пробувати. От цікава вам якась тема. Спробувати зробити щось практичне, знайти якусь там інтерншип безкоштовно, спробувати, чи це ваше. І тоді робити саме напрямку. І ну, тут я нічого нового не скажу. Якщо ви робите те, що вам подобається, то ви кайфуєте від життя. А мені здається, що це головне. Ну і не все так легко. Треба багато. Треба багато працювати, але воно завжди pays off. Тому шукайте себе, шукайте своє мабуть, мрію, так, те, що вам цікаво. Робіть це. Отримайте кайф і працюйте.